У подвір'ї однієї з домівок по вулиці Поштовій все оформлено у стилі 30-х років минулого століття. Місцеві мешканці теж вдягнені відповідно. Пані Наталія пояснює, намагалися повністю відтворити ретро-атмосферу. У підсумку влаштували оригінальне театралізоване свято. Жителі нашої вулиці, не тільки, багато митців нашого міста, людей, які проживають в центрі і з інших районів. Люди цікавляться, їм подобається ця вулиця, пройтися в суботні там недільні дні, прогулятися, сісти на лавочку в такій історичній частині міста. Дійство у розпалі. Мешканці частують гостей наїдками, а обабіч виступають актори та музиканти. Місце обрано не випадково. У будівлі за сценою колись знаходився Рівненський театр. Вздовж вулиці презентують свій доробок рівненські колекціонери та народні майстри. Серед них і кераміст Леонід. Там гарні слова написані, всередині все моє яєчко, і дядя озвучує ті слова. А утримаєш таке яєчко? О, бачиш? Митець вірить, його вироби принесуть вдачу тутешнім жителям. Побажання щастя, добра, любові, Божої ласки. От. І якраз ці всі побажання відносяться до людей поштової. Тому що всі ми рівняни, всі ми любимо наше місто, нашу вулицю Поштову. Таке свято відзначають другий рік поспіль. Організатори запевняють, нині зібрали значно більше учасників та врізноманітнили програму. Навіть мешканці, котрі торік ставилися до заходу скептично, нині охоче його підтримують. Запрошені люди, художники запрошені, відомі, які багато внесли в розвиток мистецтва Рівненщини і Рівного. Запрошені артисти, запрошені благодійники, які допомагали армії. Краєзнавці охоче розповідають про вулицю. Тут розташовано 7 будинків, яким вже перевалило за сотню років. Чимало відомих людей свого часу мешкали саме тут. Можна йти від дому додому, від людини до людини, записати її спогади і нанизати ту історію. Ну, найглибше, звичайно, то період, коли тут будувалися будинки 20-30 роки, коли жив тут лікар відомий Виноградов, коли тут жила родина лікаря Сегала. Організатори свята мріють вимостити вулицю бруківкою та декорувати всі будинки у ретро-стилі. Вони сподіваються на співпрацю з громадськими діячами. В обласному центрі лишилося небагато куточків зі старими будівлями. Тож у Рівному зможе з'явитися вулиця-музей, яку не прогавить жоден турист. Володимир Струс, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».